продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. І цієї години зі мною у студії політичний аналітик Сергій Лозовський. Вітаю вас. Та кандидат соціологічних наук Олександр Левцун. Найближчим часом поговоримо про таке. За народного депутата Дубневича внесли заставу. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет просить надати йому державну охорону. Держдепартамент США ліквідує посаду спецпредставника по Україні, повідомляють ЗМІ. Отже, сталося. Народний депутат Ярослав Дубневич вийшов із СІЗО. Про це повідомляють його адвокати. За нардепа внесли таку заставу у 90 мільйонів гривень. За рішенням суду, нардеп повинен носити електронний браслет, і він здав слідчим закордонний паспорт. Напередодні, згідно з рішенням апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, Дубневичу призначили заставу у 90 мільйонів гривень, або ж запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, Ярослава Дубневича підозрюють у розкраданні понад 93 мільйонів гривень на схемі із закупівлями «Укрзалізниці». Тобто 93 мільйона підозрюючи вкрав, а 90 гривень, тобто 3 мільйона вже якби відкату. Чому така? І взагалі, чому зразу було 100 мільйонів, а потім 90? Це все ж таки політичне шоу? Чи ви думаєте, що дійсно команда Зеленського планує боротися, вірніше, починає боротися з корупцією? Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, для мене ця історія з Дубневичем, вона є дуже показовою. І вона стосується не просто конкретної особи. Вона є ілюстрацією ситуації в країні, ситуації боротьби з корупцією. Я трішки нагадаю, нові люди, нова влада прийшли на керівні посади під гаслами «Прийде весна, будемо саджати». Тобто одним з важливих обіцянок Зеленського і його команди була радикальна боротьба з корупцією, а також покарання тих, хто причетний. Пане Олександре, але там, власне, було доповнення, були бікборди, а були сітілайти. Почнемо саджати петрушку. Все ж таки, нагадаю, Ярослав Дубневич, це він зараз був якби, в блоці Ігора Коломойського, а перед тим він був у фракції БПП. Розумієте, я хотів в цій історії звернути увагу на те, що оцей факт спочатку затримали, а потім відпустили. Він стає вже якоюсь правилом чи навіть системою. Спортивна рибалка. Так. Спіймав, поцілував, відпустив. От можемо навести декілька прикладів. Дмитро Крючков. Його підозрюють у завданні збитків державі на суму 346 мільйонів гривень. 17 квітня його арештовують, 22 квітня він виходить зі слідчого з ізолятора під заставу 7 мільйонів гривень. Олег Гладковський, відома особа, підозрюють у порушенні законодавства при здійсненні... Це Свинарчук, якщо не знаєте. Це Свиноборонпром називають. При здійсненні тендерних закупіль із СІЗО вийшов під заставу понад 10 мільйонів гривень. За нього внесли родичі. За Дубневича заставу 100 мільйонів гривень. До речі, як ви сказали, спочатку 100, потім зменшили... Не вистачало. Не вистачало, ну, зменшили до 90, але, як пишуть ЗМІ начебто, внесли все ж таки 100 мільйонів упродовж 2 днів, знайшли гроші і внесли. Тобто 10 мільйонів переплатили, так дійсно це реально так і є. Із запасом, 10 мільйонів так зависло, би мовити. Так. І якщо, маю на увазі, пан Дубневич, відповідно, такі отримає покарання, то він ще потім буде вимагати від держави, а ви мені ще так 10 відшкодують. Я загалом то вивчаю громадську думку, масову свідомість, і маю сказати, що прості люди приймають внесення великої суми застави як доказ причетності політики до корупції, до причетності до розкрадання державних коштів. І для них вже не так важливо, що потім скаже суд. 100 мільйонів – це в очах пересічного громадянина – це величезна сума, дуже величезна. І те, що його відпускають з-під варти – це пряма вказівка на те, що от рука руку миє, що вони пов'язані. Ось це, ось що бачать люди, як вони для себе тлумачать. Пан Сергій, рука руку миє. Знов та сама риторика, як ти кажуть, попередніков. Тобто є 3 конверти і вже, як ти кажуть, готовитися розкорковувати другий. Ну, не только рука руку, как
говорят английские ученые, когда моешь ноги, оказывается, одновременно моются и руки. Одно то радует уже хотя бы, что, судя по цифрам, приведенным ранее, смотрите, первого отпустили за 3 миллиона, второго за 10, этого уже за 90. Так смотришь, мы бюджет наполним. Но если серьезно смотреть на эту тему, ведь люди-то ждали посадок не потому, что вот они жаждут такой мести. Это тоже как бы есть. Конечно же, люди хотят крови. Ну, радикализация я и выборки. Хотел бы мысль закончить, свою мысль, как удав, помните, из мультика. У меня есть мысль, я ее думаю. А мартышка говорит, а можно буду думать эту же? Он говорит, нет, это моя мысль. Так вот, наряду с этим, может быть, даже неосознанно люди ожидают этих посадок как некий предохранитель того, что те, которые посадили вчерашних, они сами не станут красть. Ведь каждый раз, когда приходит следующая власть и не наказывает предыдущую, пусть хотя бы предыдущую, я уже не говорю о самой себе, она понимает, что и с ними обойдутся точно так же. В Корее, мы же знаем, там совсем по-другому. Там каждый второй премьер-министр отправляется... Президентью до суда. Идут отдыхать. И поэтому, может быть, это... А в Китае на совсем идут отдыхать коррупционеры. Да, да, но там население больше. У нас же все-таки с демографией не совсем важно. Хотя вот председатель комитета по внешним сношениям, он хотел и внутренние сношения устроить, но, может быть, он думал, что таки... Я, до речі, зараз і продовжу. Нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови у прямому ефірі, телефонуйте 0821-2620, дзвінки, нагадую, безкоштовні, а ми далі продовжите, пане Сергію. Вот. Може, він таким образом пытался демографічні проблеми наші рішити, а його обламали в самому початку. Помните, як в бой идут одни старики, там обещали на взлете не бить. Этого сбили прямо на взлете. Так что вот такое. А по сути, ну, давайте говорить так. Петрушку сажать будут или не будут, пока может быть, может быть. Это идет зачистка поля. И подбираются к самому, к самой Петрушке. Тобто ті Свинарчуки, грубо кажучи, тобто команда оточення попереднього Петра Порошенка, може теоретично на допитах або взамін за своє пом'якшення вироку по собі, по своїх крадіжках, ймовірно, може здати головного, так би мовити. Ну, смотрите, самий нікудишний там какой-нибудь із сільського району опер прекрасно знає одне правило. Главное – зацепити. А там уже начинается раскрутка. Вот когда говорят, что Пашинского взяли совсем не за то, его-то взяли не за то, за что нужно было бы брать. Но в ходе окажется еще чего-то. Хотя вот вчера или позавчера появилось сведение, что ГБР обратилась в суд с информацией, что Пашинскому угрожает некая опасность. Вот трудно мне себе представить, какая опасность... По-моему, там он полностью в целости и сохранности в камере сидит. Какая опасность может представлять человека, сидящего... Ну, если большая камера, там может быть со стороны, скажем, старших зеков, таких досвідченіших. Але я вам хотел бы трошки под іншим кутом. А, ймовірно, чи не вважаєте ви, що допоки дойде до, як ви кажете, за словами того самого тупого опера з району, що зацепитися, поки вони зацепляються... Реально Порошенко готує реванш. І, можливо, те, що зараз назріває, по суті, йде зрив запланованої зустрічі в нормандському форматі, цього такого важливого для України саміту, бо, ймовірно, йде до миру дійсно. Можливо, і не встигне Зеленський дійти до Петрушку сажати, що тут може навпаки все вийти. Ну, не буду себе медальку вешать, но похоже, что если не первым, то один из первых. Я сказал, что в моем понимании совершенно возможный вариант, что президент устанет и уйдет. Но не его это дело. Ну, вот посидел, посидел, сказал, да не, ребят. Так, на президента, по-моему, немає института або профтехучилища, чтобы я от посаду вивчити спеціальність президента. По-моему, якщо вже назвався грибом, лізь борщ, ні, як кажуть тут, назвався груздієм, полізай в кузовок. Да, да. Ну, вот есть у меня такое предположение. Вы знаете, вот я когда еще Петр Алексеевич был, я говорю, ну, посмотрите вот фотографию человека на входе и на выходе.
Ну, вот когда он заходил. Изношенный зараз. Вот. И тогда вопрос возникает простой. Вот ради чего человек идет на такую должность, да? То есть в моем понимании... Ну, миллионера стать миллиардером, для прикладов. Вот в моем понимании есть два побудительных стимула. Или возродить страну, действительно положить жизнь свою для того, чтобы страна была страной. Но, как мы видим, не получилось. По этой дороге не пошли. А по той дороге, по которой из миллионера стать миллиардером, тогда вопрос заключается в очень простой вещи. Вот ум у человека, если он же был не бедный человек, у него достаточно всего было. И в политический труп, чем мы за него будем говорить? А это просто фигура речи. И в погоне за лишним человек отдал необходимое. А, вы за Зеленского, обучаете. Я думал, что вы за Порошенко, потому что за него не варто уже так. Понимаете, когда человек, тратя свое здоровье, приобретает... Ну, он выглядит очень втомленно, погодьтесь. Я поэтому и говорил... Я думаю, что он будет старо выглядеть через 5 лет. Я еще на каналах говорил, вот возьмите его фотографию на инаугурации, и каждый день его фотография, которую он сегодня. Может, он хотя бы увидит, что с ним происходит. Может, он хотя бы поймет, что вместе с этим его обличие меняется, и страна не в лучшую сторону. Может, хотя бы это будет их стимулировать. А ми йдемо далі. Міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет звернувся в управління державної охорони з проханням надати йому охорону. Про це він написав на своїй сторінці Фейсбуку. Свої дії пояснив тим, що зараз навколо нього з'явилися дві зони напруги. По-перше, він координує проект по боротьбі з тіньовим алкоголем. Це конкретна мафія. Ну і це, за словами Дубілета, величезний і дикий ринок. Погоджуємося. По-друге, він один із тих, хто відповідає за проведення конкурсів на державні топ-посади. Цитата, прямо: «Чомусь деякі сторони вважають, що у мене чи моїх колег можуть бути важелі впливу на конкурсну комісію», написав Дмитро Дубілет. Я вже і не знаю, під тим кутом, що зараз уже і пан Герус вимагає охорону. Пам'ятаєте, такий у нас є, він якби вже колишній, він колишній вже депутат Ляшко. І коли він з головою комітету Верховної Ради з питань ЖКГ зустрівся, здається, це було якби... в кімнаті для зал для VIP-гостей, і вийшов такий ексцес. Як ви думаєте, взагалі питання охорони, і чи убереже охорона від професійного кілера? Я хочу сказати, що нова влада, представники нової влади, представники команди Зеленського, це люди, які були у минулому, багато хто з них, пов'язані з шоу-бізнесом. І вони важливий такий для них момент – це заробити хайп, привернути будь-що увагу до себе. І я вважаю, що у даному випадку навряд чи йдеться про вирішення практичного питання. Це, скоріше, піар. І все ж таки намагання якомога більше привернути до себе увагу та заробити хайп. І тому що питання забезпечення, дійсного забезпечення безпеки конкретної особи, посадової особи, воно вирішується не так голосно, так би мовити. І тому я вважаю, розцінювати цю заяву треба з цього боку, як піар, власне, аніж вирішення практичного питання. Зрозуміло. Пане Сергію, це ж саме питання, але під таким кутом, що зараз, для, як пан Олександр сказав, для статусу навіть депутати, народні депутати, я не говорю про членів уряду, мають по кілька охоронців. Це виходить, що ти ж не лох, щоб без охоронців ходити. А може якийсь там до тебе підійде і захоче тобі віддячити так по-народному. Отак, таким чином оцінити роботу твою там парламентську за якісь попередні скликання і вдарити, наприклад, по голові. Тобто від рядового хулігана воно збереже. Але мені цікаво, чи вірите ви, що коли буде дійсно міністр там, чи урядовець, чи державний чиновник приймати таке рішення, що там на мільйони, мільярди, і якщо його запланують, так би мовити, забрати, то це зроблять не політично, а саме от шляхом якогось такого показового знищення.
Как говорил Марио Пьюзов в «Сицилийском корреспонденте», если история чему-то и учит, то это только тому, что нет такого человека, которого нельзя застрелить. Вне зависимости от охраны и тому подобное. Вспомните хотя бы... О кортеже? Да, вспомните хотя бы историю с Джеком Руби. Вы помните, сколько там было? Или с тем же Рейганом? Сколько было охраны, причем действительно настоящей охраны. Не просто каких-то там толстоловиков, которые в зале там мышцы накачали, а дальше ничего не понимают. По поводу инцидента в зале официальных делегаций, вот в аэропорту Слежко, зал официальных делегаций, это то есть там, где принимают иностранных гостей, оттуда все начинается. Я не представляю себе, какая там должна быть охрана, какая есть, не, я не понял, поскольку все это действие разворачивалось не одну, не две секунды, оно какое-то время продолжалось. До речі, фільмувалося охоронцями Ляшка. А я не знаю, якщо Ляшко вже не депутат України, вже не народний депутат, то взагалі, яке він мав право юридично користуватися цим залом в цій делегації? За 1500 може зайти туди хто угодно, купити білети, зайти туди. Ну, не в цьому діло. Не было ни одного охранника в этом зале. Ведь они там бодались не две минуты. Нет ни одного... не переконливо, как на меня бодали. Нет ни одного снимка камер, которые бы показали, что там происходило, кроме того, что кто-то там на телефон. И хочу заметить, что Ляшко туда пришел не один. Он же такой храбрый, когда он там за спиной дядя стоит. Так вот, это групповое, в принципе, нападение на госчиновника. Я небольшой симпатик Геруса, ну, по-мужски дал бы ему. Не, ну, якщо, скажімо, він прийшов не сам, а з трьома охоронцями, то Герус, я думаю, теж він має інстинкт самозбереження. Але, пане Олександре, от, власне, до тієї теми. Ми ж знаємо, скажімо так, підґрунтя, чому почалася бійка, і коли Ляшко говорив, що ти там російський електрику, електроенергію завів Україну, ми зрозуміємо, що йде банальна війна між Коломойським і Ахметовим. І в даній ситуації він виступає, маю на увазі Олег Валерійович, виступає як шавка, ну не шавка, це можливо принизу, як пекінес Ахметова. Так Ахметов вже отримав електроенергію. Ні, настільки я, бо я розбирався в цій ситуації, настільки я збагнув, що Ахметов, коли він, йому всі тіньові схеми з вуглем зараз пропадають, бо тому що Коломойський домовився з росіянами, що дають електроенергію йому напряму на ГОКи. Получив, во-первых, Ахметов, во-вторых, Олег, як його там, Ляшко? Валерійович. Валерійович. Я думаю, что за собственной никчемностью он лишился покровительства всех. И сейчас, как, знаете, в той старой истории, когда... Ну, два... в Ахметова дороже выходит электрика. Не будет. Геруш заявил, что мы не будем Ахметова купувати. Мы будем купувати, где дешевше. Дешевше россиянам запропонували. До речі, ура патріотам, як то кажуть, сленгом рве пукани. Да, только он почему-то два года, когда закупали уголь с той стороны, Олег Валерьевич, он сидел тихо в парламенте, он там не вцеплялся в трибуну. Ні. Ну, есть Роттердам плюс, а комусь минус. Вот. Нам, мешканцям Украины. До речі, мне цікаво, давайте, шановні, давайте мы дистанціюємося, что вы эксперты, я телеведущий, просто и користувачі электроэнергии. Вот, если бы нам пропонували, вот тут есть патриотичный Ахметов, который продает... за патріотичною формулою, нав'язаною нашим заокеанським куратором пенсільванським, та пенсільванський вугіль за формою Роттердам Плюс. І тут абсолютно непатріотично з Росії, з якою ми буцімто воюємо, гібридним способом. Який би ви вибрали, особисто ви, коротеньке так питання, ви вибрали який варіант? Я думаю, де дешевше чи там, де патріотичніше? Послушайте. Украина вырабатывает своей электроэнергии значительно дешевле, чем все, о чем мы говорим. У нас атомные станции работают на какую-то процент. Вы? 65 копеек наша электроэнергия стоит, я чтобы знать. Я скажу, все ж таки, на мою думку, важливіше дізнатися про думку населення. І досвід опитувань показує, що
в питаннях ціни, коли йдеться тарифів, зокрема, та цін на споживчі товари, населення часто, як правило, воно займає конформну позицію. Тобто дешевше. До речі, ми маємо можливість зараз почути думку народу. У нас є дозвонювач. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Алло, здравствуйте. Так, чуємо вас, чуємо. Говоріть, будь ласка. Меня зовут Владимир Марус, я из Киева. Скажите, пожалуйста, не кажется ли вам, как и любому нормальному человеку, что Олег Олешко, его кураторы, которые вложили в него много денег и не хотят их потерять в результате выборов, просто впихивают, впендюривают нам обратно таким способом? То есть он же сам не мог попасть туда без протекции, без серьезной инструментов. Дякую, зрозуміли запитання. Також, будь ласка, прокоментуйте. Ну, я можу лише погодитися, так, епатаж – це стиль, це політичний стиль пана Ляшка. Він випав, на сьогодні ми знаємо, партія не пройшла, не подолала бар'єр прохідний, він випав з великої політики, і це один із способів повернутися у велику політику. І тут я можу лише погодитися. Єдине зауваження до якихось найближчих виборів дуже далеко, але тим не менш якось заробити собі бали, привернути увагу. Так, це стиль пана Ляшка. До речі, ви гарно перед тим так обмовилися, що пані Ляшко. Ні, не будемо зараз. Ми якби за традиційні цінності. Зараз я би хотів нагадати ще раз глядачам, що ви можете долучитися до нашої розмови. Бачите, це все дуже просто. Набрали телефон, який внизу екрану, і ми з вами спілкуємося прямо тут, прямо в ефірі. І причому абсолютно безкоштовно. Нагадую, дзвінки абсолютно безкоштовні. А зараз продовжуємо обговорення під таким ракурсом. Державний департамент США ліквідує посаду спецпредставника по Україні, яку раніше обіймав Курт Волкер. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на Foreign Policy. Очікується, що всі повноваження перейдуть іншим чиновникам Держдепартаменту, чиє портфоліо включає питання України. Посада спецпредставника, була створена спеціально під Курта Волкера. Вона була буцімто неоплаченою, і він приділяв цій роботі лише частину свого часу. Видання зазначає, що рішення про скасування посади стало першим відчутним сигналом про те, що наслідки від процесу імпічменту залишать відчутний слід в американській політиці щодо України, яка зараз в епіцентрі битви за президентство Дональда Трампа. Повторна битва за президентство. Нинішні і колишні американські чиновники говорять, що посада Волкера в основному скасовується тому, що адміністрації Сполучених Штатів Америки буде важко знайти когось на цю роль, враховуючи, наскільки загрозливою стала робота над напрямком політики по Україні. Тобто український вектор, виявляється, став дуже важливим і дуже вагомим і дуже небезпечним для американських політиків. Ті, хто були причетні до неї і дали свідчення Конгресу у справі про імпічмент, зіткнулися з тиском з боку юристів Держдепартаменту. Зокрема, один з неназваних чиновників сказав, що Держдепартаменту буде, я цитую, важко знайти хоч когось, хто погодиться торкнутися цієї роботи навіть триметровою палицею. Пане Сергію, дистанціюйся на 3 метри, бо тому що 3-метрова палиця. Як ви думаєте, це просто на Україну, грубо кажучи, всі забили, чи це навпаки готується ще більш пристальніше виділення Україні мети на перевиборах Дональда Трампа? Да, я думаю, что здесь скорее такой комплексный какой-то подход. Один из вариантов, ну, во-первых, я не верю в то, что она огромный этот аппарат, год чиновников американских, невозможно сюда найти. Там есть масса людей, которые с удовольствием... Свято место пусто. Которые с удовольствием выстраивают карьеру. Другое дело, что сама по себе позиция Украины и украинских чиновников, вот она вгоняет их в ступор, потому что они не понимают, в принципе, чего ожидать от этого. Но вот когда говорили о том, что Зеленский должен дистанцироваться от всего. Есть Трамп, это республиканцы, есть демократы. И если помочь Трампу,
то обидятся республиканцы. Ну, во-первых, республиканцы не представляют собой единого Байдена, а там есть второй номер, третий номер, который с удовольствием бы избавился от первого даже при помощи Зеленского. Ну, врешті-решті, в самому середовищі республиканців є ті, які мочать Трампа більше, як демократи. І це теж. То есть, если бы Зеленский в свое время, а это еще и сейчас не поздно, сказал, что вопросов нет, обращайтесь с официальным запросом, между нашими странами есть договор о юридической поддержке, присылайте своих специалистов, мы же специалистов ваших приглашали, когда была история с Шереминым, нет ничего такого, вообще бы не было вопроса. Ну, то есть этот вопрос был бы исчерпан. На сегодняшний день скорее... Вот эта вот позиция умолчания Зеленского, она играет на руку как раз демократам, потому что то, что он умалчивает, идет как бы в минус Трампу. Поэтому Трамп как бы должен сюда назначить, его администрация кого-то должна назначить, а позиция страны, в которую надо назначать, она непонятна. И непонятно, сколько времени эта позиция. Особенно, когда страна является не субъектом, а объектом в этой геополитической игре. И когда, а действительно, шановні, а это же очень принизливо, когда, скажем, какой-то клерк будет решать долю нашего статуса. От що значить несамостійна влада. Я завжди казав, що я до Зеленського робив заклики, що треба бути не проросійським, не проамериканським, треба бути просто проукраїнським. Прокоментуйте ситуацію зараз в Державному департаменті Сполучених Штатів. Я хотів би сказати про те, що скандал, і, ну, зокрема телефонної розмови Трампа з Зеленським, він завдав серйозного репутаційного удару для іміджу України в цілому. Та Трампу чуть імпічмент не оголосили. Україна це просто було як ломік, знаєте, як знаряддя. Для нашого керівника держави. Але справа в тому, що інші оточення, міжнародні партнери, передусім представники західних країн, вони змушені були відреагувати. Україна все частіше стає фігурантом скандалів і все частіше сприймається як такий токсичний об'єкт, від якого бажано триматися трохи далі. І загалом простежується тренд, починає після 2014 року, складається враження, що від України починають якось втомлюватися, якось дистанціюватися, вже хочуть якось поскоріше вирішити проблеми і позбутися тих незручностей. Олександре, ми тільки що почули, що навпаки, питання української карти, мається на увазі Бурісма, ми розуміємо ситуацію, як Байден покращає ідею, як основний конкурент Дональда Трампа, то воно буде піднято на вищий рівень. Тобто, ймовірно, можливо, замість Курта Волкера призначить ще вищий калібр чиновника. Я не вважаю себе фахівцем в галузі зовнішньої політики. Я хотів лише говорити про імідж і сприйняття в міжнародному середовищі і сприйняттям західними партнерами і передусім європейськими партнерами. Імідж України? Так, так. Всім сумна ситуація, сумненька. Я про це хотів сказати. З вами погоджуюся, пане Сергій. Знаєте, Аніта... Закон Божий изучают, как у нас до 917 года в школах. А в первом псалме у Давида есть хорошая рекомендация. Блажен муж и жени едино собрание нечестивых. Вот для них вот сегодняшняя Украина, это именно и есть вот этот совет нечестивых, куда ходить не надо ни при каких обстоятельствах. Угу. Поэтому только по большой необходимости они имеют сейчас... Они и ходят по большому, перепрошую. А Україна від цього тільки іміджевому плані страждає. Тому що ні жодної телефонної розмови за всю історію не розкрили. Тільки розкрили історію, тільки телефонну розмову Трампа. Це настільки принижує, мені здається, що... Це і Америка, до речі, показала себе, що вона ніякий нам не партнер. Вона просто бізнес-партнер. І якщо, скажімо, їм не вигідно, то вони роблять з України все, що хочуть. Вони обламили собственні принципи на цьому. Ось, дивіться, це не то, щоб тайні, але це закриті переговори. Завжди було закрите, так. Всегда. То от закриті переговори, які ми зараз починаємо мати до них доступ, они относятся к 50, 60, 70-летней давности. А тут вдруг вот вчера поговорили, сегодня открыли. Ганьба. Кто с кем будет говорить после этого?
Я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі, телефонуйте за тим номером, який бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Давайте все ж таки ми поговоримо про проблеми з суб'єктністю України на міжнародному ринку. Чому, на якій стадії, власне, відбулося оце приниження, що ми, яке зараз ми маємо і яке нам дійсно нам соромно, а виявляється, а як це має бути неприємно, от Макрон, там, Меркель, ті всі, як вони дивляться на нас, як на бабуїнів, на якісь там, ну не хочу ображати бабуїнів, але ну, на якісь таке стадо, знаєте, дикунів. Розумієте, Україна волею долі опинилася в епіцентрі великих розборок, так би мовити, великих країн у дуже непростий, зламний час. І в такій ситуації опинитися країні в складний момент, в складній ситуації, країні бідні і з обмеженістю ресурсів, дуже важко. Тут важко уникнути долі жертви. Тобто вона в цій ситуації зазвичай, скоріш за все, може опинитися жертвою, і ми це бачимо. Давайте таким чином. Ми бачимо, наприклад, скажімо, місія МВФ. Приїхали, поїхали. Ще що вони сказали? Що поки не буде, ситуація вирішена з Ігорем Валерійовичем, ну, маю на увазі, з банком «Приват», із Ігорем Валерієм Коломойським, який має серйозні санкції з боку, власне, американців, Сполучених Штатів Америки. А ви розумієте, коли долар – світова валюта, і вони, коли Коломойського і Боголюбова, і всі їхні активи одночасно по всьому світу арештують, то в нас може бути державний переворот. Ну, не дай Бог, я постукаю по дерев'яному, але мені здається, от, власне, під тим кутом от цих міжнародних валютних аферистів, як я називаю, МВФ, який нам дає ті кредити, завідомо знаючи, що ми вже в стадії дефолту, і ми ніколи їх не зможемо віддати. Ну, обратите внимание, я извиняюсь, встряну, що наряду з тим, що якоби американці вот так настроєні проти Ігоря Валерійовича, вдруг арестовують двох його противників, Льва Парнаса і Ігоря Фрумана, которые, в общем-то, и затеяли эту всю свару вокруг Коломойского, ведь они настраивали... А может, на пока хочешь показать Коломойскому, что ты наступный? Да как, ну если в моего противника... Не, ну Украина, как и Израиль, своих не выдает, мы это знаем. Еще раз говорю, заявление было вот этой парочки, да, Фрумана, за Фрумана я чу, так, ладно. Это, что Коломойский угрожал им практически их жизни. А давайте і це люди приближені. Я так зрозумів, що ви експерти власне такого класу, що ми можемо поговорити з вами, і з вами, пане Сергій, вам, пане Олександре, якраз по ці всі підводні течії у фракції «Слуга народу», де, як ми розуміємо, є як мінімум 4 групи впливу. І в кожної групи впливу є свій, так би мовити, папік. Ну, є ще таке хороше вираження, что миром правит дурь, в лучшем случае недоразумение. Там кроме 4 групп влияния, которые осознанно понимают, в какой они колее находятся, есть еще группа, я думаю, самая большая, которая вообще не понимает, где они, кто они и ради чего они. Вот это самое опасное. Типа так званые биороботы, так? Ну, вот Але эти самые опасные. Но пока еще голосуют, пока еще они не дерзят. А мне кажется, в данной ситуации, пригадуете, как Игорь Валерьевич сказал в одном там... Да що ти переживаєш? Це ж бумага, ми що напечатаємо? Ну, коли там йшло питання про інфляційний відсоток, який викликається потім через кілька місяців тим, що роблять емісію свідомо і вкидають нові купюри. Особливо зараз, я, до речі, не бачив тисячну купюру, ви вже бачили? Ні. Ну, але кажуть, що посилено друкують. Ймовірно, ну, для давай, чого тоді? Давайте говорити так. У нас найбільш крупна купюра по номиналу была меньше, чем 20 долларов. Ну, 500 ну, так. гривен было Когда меньше, было, чем 20 долларов. Так, да. Поэтому ничего тут страшного нет. Я в этом ничего страшного не вижу. Потому что, поскольку мы так или иначе ориентируемся все-таки на это. То есть, если с этой точки зрения смотреть, то мы готовимся к тому, что жизнь, на бумаге, что жизнь наша станет все-таки лучше, номиналы растут.
Дозвольте. Да, повертаємося. Але ще, до речі, ми так перескакуємо. Якщо ви не готові про підводні течії «Слуги народу», давайте про інтерв'ю, повертаючись до інтерв'ю Зеленського, який він дав на своїй новій Теслі електромобілю. Ніхто не сказав, що вона його. А інакше тоді він порушує закон? Ні. Я хотів сказати, все ж таки, додати трішки щодо неоднорідності, як виявилося, фракції «Слуги народу». Справа в тому, що останні голосування, зокрема, законопроєкт про створення ТСК 2 травня, про події 2 травня в Одесі, це такий законопроєкт, начебто, який не стосувався економічних інтересів. Він, скоріше, більш такий резонансний, ідеологічне питання. І навіть такі питання виявляють те, що розмежування всередині фракції. Але ж більш такі нагальні, злободенні матеріальні питання є, зокрема, як бюджет. Він виявить більш жорстке розмежування, диференціацію всередині фракції. В першому читанні бюджет, але є зараз більш нагальніша ситуація, яка багато що прояснить, бо 10 листопада проанонсовано має бути з'їзд. Так, так. «Слуги народу». І там буде оцінка і будуть якісь, можливо, переоцінка. Може, ви щось знаєте, чули, що там має відбуватися? Ні, я хочу лише сказати, що процес диференціації, розмежування, він буде лише поглиблюватися. І такою, і, зокрема, ще додам таку ілюстрацію, окрім ознак індикатора голосування, ми бачимо, зокрема, той скандал, значить, пригадати звернення Дубінського до САП із заявою про випадки корупції у фракції «Слуга народу». Оці розмежування і конфлікти, вони будуть тільки з часом наростати. Ми ж знаємо, чиїм пікінесом є Дубінський. Власне, хто в нього папік, якщо ми знаємо про групи депутатські? Я поки що не про суб'єктність окремих груп, а про сам факт диференціації і про тренд, про тенденції всередині цієї фракції. Дякую. Стосовно того, що хотів би вас запитати якраз під тим кутом, що зараз багато що, можливо, проясниться на з'їзді. Що ви очікуєте після 10-го числа? Слухайте, дело в том, что совершенно, ну, если кто-то этим интересуется и вдумывается... Это правящая влада? Совершенно, совершенно не обязательно дожидаться съезда. Вот давайте разберем один пример. Всем у всех на слуху, на виду. Голосование по поводу одесской трагедии, да? Идет рассмотрение этого, назначают уже туда, выбирают людей, которых назначат в комиссию. Вроде как бы все, вот согласны. И вдруг маленький какой-то щелчок, хоп, все проголосовали, практически все проголосовали против. Что произошло вот в этот маленький промежуток, что вдруг людей поменяло их сознание или мнение, или что? Самое сильное чувство человека, как мы знаем, это чувство страха. Что их могло так напугать? Некоторые говорят, что в этот момент в перерыве там подошли вот эти вот ЕСовцы Петра Порошенко и сказали, что-то такое сказали. Не верю. Не верю, но чем они их могли напугать? Так просто співпало, що вчора я був у Львові, я особисто спілкувався з двома депутатами, з Тарасом Батенком, це якби за майбутнє, ну, це Коломойська фракція, і з Олегом Михайловичем Синюткою. Це ПЕС, партії Європейської Солідарності, скорочено. І мушу сказати, що вони, коли їм запитався, чому ви так принизили одеситів, а це було в прямому ефірі, це було велике таке ток-шоу, найбільше на Західній Україні, вони сказали, що буцімто це був такий, як вони не проти створення ТСК, але там мали бути би представники всіх фракцій. І вони проти, власне, того, хто пропонувався ОПЗЖ на голову фракції, на депутата пана Скорика. Ну, як ви думаєте, це політична гра, чи це, ймовірно, знову порушить питання про створення ТСК по Одесі? Це жалкі відмазки. По суті, на мій взгляд, напугати їх мог там тільки один чоловік, той, о кому ви говорите, що у нього там маса всіх цих... Речагов. І речагов, і цих пікінесов. От. Поскольку в свое время, и сейчас никто это не опроверг, он имел большое отношение к вот этим событиям в Одессе. То есть, когда что-то делается, надо задать старый римский вопрос, кому это выгодно.
Вот кому это выгодно? Це дійсно, наскільки цинізм української політики? Тут воюємо, тут торгуємо. Той самий чоловік зараз домовився за електроенергію дешево. А по суті, вот отсутствие этой комиссии – это имидж Украины. Возвращаясь к американским вопросам. Представить себе сложно, чтобы, не дай бог, где-то в Америке произошло... Ну вот, события 11 сентября, да? Они 5 лет не расследуются. А они не расследуются. Дело другое, что то, что они там расследовали, тоже подвергается большому сомнению. Но расследование было. А здесь просто нет расследования. Вони таки получили відчуття, що все те, що говорить про ймовірну причетність до подій в Одесі, там, Парубія, Пашинського, Турчинова, то, виявляється, це може бути правда, тому що, а інакше, чому вони бояться розслідувати? Там же ж мають бути всі члени всіх фракцій, і це досить високий рівень. Тимчасова слідча комісія, її висновок, він буде мати... как право законодательной инициативы. Ну и смотрите, это же случилось не в Помпеях там 3000 лет назад, это случилось вот 5 лет назад в центре, практически в центре миллионного города, и масса людей живых, слава богу. А есть еще одна такая деталь интересная. Как у одесситов спрашивали там опрос на улицах, и женщина говорит, что те выжившие, которые остались, были в этом доме, но выжили, они сейчас кто в Германии, кто в Америке, кто в России. То есть выжившие убежали, а те, которые их убивали, остались на месте. Я особо знаю Олега Музику, это, до речі, единый украинец, якому Німеччина надала статус політичного біженця. Олег Музика, він там був в будинку профспілок. Його на правого полі. Сектора, який? Ні. Його тоді арештували, потім, коли там цей генерал випустили його. І він, звісно, що тоді втік з України. Я з ним спілкуюся, коли приїжджаю за кордон, ми робимо з ним такі скайп-включення різні, то я дійсно можу підтвердити, що більшість тих виживших... Пане Олександре, стосовно, якщо ми зачепили цю тему одеської трагедії і те, що дійсно одеситам, які віддали чи не найбільше голосів за пана Зеленського і за його монобільшість біороботів цього «Слуга народів», їм плюнули, так смачно плюнули в лице навіть представники тої фракції, яка 34 тільки проголосували з 254. Як ви думаєте, хто міг стояти за цим рішенням? Коломойський, який хотів просто підставити Зеленського, який перед тим, буквально день перед тим, сказав, що Приватбанк буде державною власністю, наголосив на тому. Можливо, Порошенко, який хоче взяти реванш і хоче, ймовірно, зробити, як дехто говорить, державний переворот у день проведення саміту нормандського формату? Як вже зазначив мій колега насамперед, це недопущення створення ТСК, безумовно, було вигідно насамперед старій владі, представники якої, керівники силових органів, яких були причетні, мали відношення і принаймні знали, що реально відбувалося. Але ж, ще не голосували і представники інших партій, і передусім, які більш-менш лояльно ставляться до теперішньої влади і до старої. Я маю на увазі і «Голос», і «Європейську солідарність». Розумієте, я хочу сказати про те, що оця подія, те, що парламент відмовився створити ТСК про події 2 травня і взагалі несхильність нової влади розслідувати і сказати людям правду, це я маю на увазі і трагічні події і на Майдані розслідування справ, і резонансні справи вбивства журналістів і такі інші. Вони йдуть, певна річ, не на користь іміджу влади. Що стосується одеситів, так чимало... Ну, не найбільше серед інших регіонів, але чимало людей так підтримали, голосували
за Зеленського. Найбільше відсоток дали за Зеленського, дали найбільше одеситу. І Одеська область. Це для них величезне розчарування. І ті дані, які є в моєму розпорядженні, вони свідчать про те, що зараз в цілому в українській, в суспільній думці в Україні і простежується негативний тренд. Поступово, але з наростанням іде втрата довіри людей, наростає частка негативних оцінок діяльності керівництва країни, президента, прем'єра, уряду. І я можу прогнозувати, що десь ближче до Нового року такі показники будуть критичні. На жаль, зараз немає свіжих публікацій про цю динаміку. Навіть складається враження, що їх якось так приховують. Була одна публікація керівника КМІСу Паніоту. Він говорив про початок цього тренду. Але зараз цей тренд негативний, він наростає і підтримка нової влади зменшується. Ми вас почули. Я ще раз хочу нагадати нашим глядачам, у нас ще є 10 хвилин програми, і ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Але знаєте, я хотів би от під тим кутом, що одеситам, як то кажуть, смачно харкнули в лице. До речі, я сподіваюся, що ми всі троє можемо вибачитися за неадекватну нашу Верховну Раду, тому що нас, як українців, мене особисто це принизило. Що ми обрали таку владу, яка елементарно боїться розслідувати навіть, як то кажуть, попередників. Ну, тут є в отношенні Одеси ще один такий штрих. Собственно говоря, одесситы – это дети тех одесситов, которые в свое время до конвульсии немцев довели. Вооруженных танками, самолетами. Катакомбна війна. Чорті чим. Вся немецкая армія. Я там погоджуюся, ми це продовжимо далі, бо зараз у нас є телефонний дзвінок, нас є дозвонювач. Доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, слухаємо вас. Мене звати Микола, Івано-Франківська область, село Погорілець. Так, слухаємо, пане Микола, з веселого села Погорілець. Пане, говорите, все красиво у вас. А що ця теперішня влада, вона дуже така погана? Зрозуміло це питання. Справа тим, що апріорі ми не можемо хвалити владу. Для того є прес-служба, є піар-менеджери. Ми зобов'язані критикувати владу і таким чином допомагати їй ставати адекватнішою. Я розумію, що навіть якщо ви голосували за цю владу, ну, готуйтеся почути невдовзі дуже багато і негативних новин. В тому числі, можливо, навіть і проти самого президента Зеленського. Адже, от дивіться, щойно агенція Reuters повідомила, що Трамп розглядає ймовірність відвідування параду 9 травня наступному році на Червоній площі. Макрон уже підтвердив, що він буде. От вам і є нормандський формат. Що поки тут вони, грубо кажучи, своєю цією такою відсутністю політичного досвіду створюють собі нових ворогів, набувають нових і втрачають старих друзів, потенційних, як вони думали, Путін реально здійснює успішну, з точки зору Росії, російського президента, політику. Ну, тут, якщо дивитися на великих трендах, у нас же все упирається в год, два, три, п'ять. В больших трендах все выглядит немного по-другому. Китайцы к этому давно привыкли. Вот вся эта заваруха, которая была затеяна, она была затеяна в период кого? Обамы. И именно политика Обамы и вот именно этого нагнетания противостояния, оно практически могло загнать Штаты в очень неприятный для них угол. Трамп ничего такого, о чем бы он ни говорил в своих предвыборных обещаниях, он не делал. Он сказал, я помирюсь с Россией. Для Штатов совершенно очевидно, что Россия даже не противник. Даже не противник. Ну, чому? Путін все наполегливіше добивається того, щоб світ знову став біполярним? Не біполярним. Путін добивається того, щоб за вот этим столом место России было представлено.
Вот чтобы оно было, чтобы с Россией считались. Не так, как это было во времена Ельцина, когда, вы помните, Примаков влетел в Штаты на переговоры по Югославии. И вынужден... А Ельцин танцевал и пельмени. Я ну, вот. То есть и в преддверии того, что так или иначе мир стоит перед большим разломом, это мусульманский мир, это Китай с растущим, еще не заявила о себе Индия, что тоже вполне вероятно. Тоже на защищение плодющий народ. Вот. И поэтому, разумеется, ну как бы европеоидам нужно какое-то понимание сплочения. Хотя бы для того, чтобы иметь переговорную позицию, речь не идет о том, чтобы перебить всех нафиг и все. О том, чтобы иметь совокупные силы. Об этом говорит и Макрон сейчас. Почули вас. Я бы хотів вам, пане Олександре, уже як до кандидата наук звернутися, зважаючи на те, що зараз йде крах, грубо кажучи, ліберальної моделі, і зараз йде відновлення, скажімо так, правих і навіть ультраправих сил на політичній мапі Європи. Для прикладу, Європи. Тобто ми бачимо, що практично у всіх європейських країнах праві, якщо не перемагають, то мають вже свої фракції. Причому праві, які там... Це справжні партії. Це не то, що як у нас олігархічні витребеньки-забаганки. Прокоментуйте якраз під тим кутом, що пан Сергій сказав, що про те, що світ міняється, і реальна ситуація, вона повинна вирішитися, і швидше всього, що вирішиться не в користь України. Бо гряде черговий поділ світу. Загалом я такий поміркований оптиміст. І я вже сказав, що так вийшло волею долі, що Україна опинилася в зламний момент історії, в епіцентрі великих розборок між великими країнами. І це вкрай-вкрай небезпечно для країни. Та, свого часу, якось ще задовго до 2014 року, я був якось на конференції, там міжнародній презентував свій погляд на проблемну ситуацію, що стосувалася мови і культурної політики, і я порівнював ситуацію, використовував терміни Хантінгтона, говорив про конфлікт цивілізації, говорив про те, що Україна опинилася на зламі цих двох конфліктів між Заходом і Росією, і що це дуже небезпечно для України, і що необхідно зробити певні кроки з уникнення цієї конфліктної ситуації. От. І тим не менше, я вважаю, що є можливість уникнути такої великих проблем, скажімо так, якщо Україна все ж таки буде помірковано, але прагматично відстоювати свої інтереси. І я маю на увазі питання врегулювання конфлікту на Донбасу. Це питання номер один, і є шлях до вирішення цього питання. І я сподіваюся, що найближчим часом і влада, і всі ми зробимо кроки на зустріч миру і врегулювання конфлікту. На завершення, може, пане Сергію, за ці півтора останні хвилини ви подаруєте нашим глядачам якогось оптимізму? Оптимизм, конечно, есть. В продолжение того, что было сказано, представим себе две огромные тектонические плиты, между которыми находится Украина. Ну, так вот получилось исторически. И в тренде прошлого развития Украину пытались разыграть как противовес одной плиты с другой. Сейчас эти плиты начали сближаться. Если Украина не поймет этот тренд, ее эти плиты раздавят. То есть, как говорил Черчилль, которого часто любят упоминать, вечных друзей и врагов нет, есть вечные интересы. И я совершенно согласен с вами, что интерес Украины – это сама Украина. И вот если она найдет в этом свою игру, не чужую, тогда мы будем, как говорится, в семье большой, которая, наконец, через века решила создать огромный этот пояс
скажем, європейської культури. Я так на це смотрю. Дякуємо. Нам, на жаль, ми не могли всім дозвонювачам дати можливість вийти в прямий ефір, бо нам дійсно багато телефонували, але ми не хотіли переривати вашу дискусію. Така доволі інтелектуальна дискусія вийшла. Але я від себе хотів би сказати, що дійсно з Україною будуть рахуватися тільки тоді, коли ми самі почнемо самі себе поважати. Бо тому що коли, перепрошую, президент там, чи прем'єр-міністр ходить по світу з тою шапкою, знаєте, як жебрак, то, звісно, з такої країни це дуже, це називається самоприниження. Я тому бажаю владі і всім нам досить самим себе принижувати. Давайте поважати один одного, поважати самі себе. І сподіваюся, тоді будуть поважати нас і наші геополітичні сусіди. А я ще раз нагадую, з сусідами сваряться тільки ідіоти. Бо тому що сусід, він може знадобитися в будь-який момент. За братом рідним чи двоюрідним треба десь буде їхати, а сусід, от він вже поряд. І це треба вміти, так як попередня влада пересварилися, по суті, з усім периметром всіх країн. Ймовірно, там ще з Балтійськими ще не встигли пересваритися. Отож, я дякую за розмову політичному аналітику Сергію Лозовському та кандидату соціологічних наук Олександру Левцуну. Це була програма Prime Analytica. І я, її ведучий Руслан Коцаба, зустрінемося вже в понеділок, як завжди, рівно о 18:00. Нагадую глядачам, що усі наші програми ви зможете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Гарних вам вихідних. Бережіть себе.